Волинського патрульного Олександра Зайцева за порушення трудової дисципліни мало не звільнили, тому що відпустив двох поліцейських у відгул і не повідомив керівництво. Та відмовився пояснити ситуацію службовій комісії управління патрульної поліції Волині, ба більше, сам звернувся до суду і оскаржує дисциплінарне покарання, яке отримав від керівництва. Без жодних пояснень, одразу до суду. Ось так відреагував капітан роти патрульної поліції Ковеля Олександр Зайцев на дисциплінарне покарання від вищого керівництва. Бо ж вважає, що нічого не порушив. На судове засідання Олександр Зайцев не з'явився. Натомість уповноважив на це свого адвоката Андрія Лукашука. Інцидент трапився ще восени минулого року. Двоє патрульних напередодні чергування взяли відгул. Повідомили про це командира роти Олександра Зайцева. Однак він вищому керівництву про це нічого не сказав. Тож поліцейських внесли в робочий графік. Однак на зміну вони не вийшли. Відтак командир роти Олександр Зайцев отримав дисциплінарне покарання за порушення трудової дисципліни. Вони мали бути на службі, однак, Ні, з цього документа, що ви бачаєте? Що вони мали вихідний день. Тобто вони у зв'язку з сімейними установами морочу. Так, що порушено в такому випадку, якщо вони... якщо їх, наскільки я розумію, вони повинні були отут вписані і не вийшли з якихось причин, так? А їх сюди не вписали. У зв'язку з тим, що перед виходом на зміну Цегульов зв'язався з інспекторами, які повідомили, що вони перебувають на вихідному дні. Тобто Цегульов в цей момент він не знав, що дані інспектори прохали вихідний день. Тобто рапортів на той момент, коли затверджувалися ці розстановки сил і засобів, у Цегульова не було. Тобто, по-іншому, якби... Так хто підписав? Цегульов. Не було і підписав. Про цей факт повідомив саме заступник керівника патрульної поліції Ковеля Сергій Цегульов, так як керівник Тарас Михалко на той момент був у відпустці. Особа, командир роти, вважає, що він має такі ж повноваження, як і начальник відділу організації несення служби в місті Коваль. Тобто він надав вихідні дні, не узгодивши це з заступником. Інспектор, якби він повідомив, саме заступником. Так, який затверджує цю розстановку сил та засобів. Він перевищив свої повноваження таким чином, через те, що в посадовій інструкції чітко зазначено, що він приймає рапорти від особового складу та клопоче по суті рапорту начальнику відділу, що зроблено не було. Управління патрульної поліції в Волині за цим фактом, що у вересні 2020-го провели службове розслідування, щоб перевірити усі обставини інциденту. Під час службового розслідування Зайцев взагалі відмовився надавати будь-які пояснення. Тобто під час службового розслідування особа має право на захист. Він своїм правом не скористався, якби проводили службове розслідування, жодних пояснень, яким чином він виконує посадові обов'язки, що було зроблено, як він підвищує моральний дух особового складу. Тобто на ці питання всі він відмовився відповідати. Працює Олександр Зайцев у Ковелі, а мешкає в селі Боголюби Луцького району. Цікаво, як щодня правоохоронець добирається на роботу. Чи то їздить службовим авто, чи власним. У декларації Олександр Зайцев казав, що є власником автомобіля марки Hyundai Elantra 2012 року випуску, який коштує 226 тисяч гривень. Згідно декларації, правоохоронець заробляє 14,5 тисяч. А от дружина Маргарита Зайцева вказала у своїй декларації будинок у селі Боголюби на понад 150 квадратів. Проте вона не є власником, а лише тимчасово там мешкає. Загалом декларація правоохоронця, можна сказати, скромна. До слова, якщо ж Олександр Зайцев протягом півроку знову порушить трудову дисципліну, його можуть звільнити. Поки ж засідання перенесли. Анна Романчук, Вячеслав Марушко для новин на часі.